З чого хочу почати? Про мене ходять такі чутки зараз, що мій гумор для бидла. Я мама, спокійно. Я стою недавно, нікого не чіпаю, до мене підходить мужчина і каже: «Ваш гумор для бидла». Ги-ги. Я така: «Викинь рево, блядь, дебіл. Хто тебе в музей вообще пустив?» Я, знаєте що, ви зараз такі: «Ми не бидло». Ви не бидло. Але я заходила в той туалет, хтось опісяв ободок, хтось таки бидло. Можливо, оператори, не знаю. Просто ви дивні люди, тому що до мене зараз дуже часто підходять на концертах, і одна із найчастіших фраз, яку мені казали: «У мене в Україні є два улюблених коміка – ви і Вася Байдак». І я така: «Ви дуже дивні люди, тому що Вася Байдак – дуже класний комік. Він недавно записав 20 хвилин про те, що він постригся. І я записала 20 хвилин про те, що не можу срати не дома». Ви дивні люди. Ви люди, які вийшли з виставки в Луврі і пішли дивитися, як ригає бомж біля п'яної вишні. От такі. Ви така бабуня, яка вийшла після сповіді і така: «Котят не потопила», і пішла. От такі ви люди. Дуже люблю ходити дома голенька, обожаю. У мене ще штор немає. І це не виглядає прекрасно. Це виглядає так. Я гола, їм шаурму XL, у мене такий ляпає чесночний соус, і я така: отак. Це все виглядає. Я впевнена, в мене десь напроти живуть 6 друзів, які такі: «Дивись, бридкий голий тіп знову моє підлогу». Так, це виглядає. Да, я знаю, я бридкий вульгарний комік, один із найвульгарніших в Україні, але прикол в тому, що до мене зараз перестали дойобуватись за мої жарти, а дойобуються за те, що я жирна, і кажу, що я їбусь. Йобані не йобані суки мене атакують. І гадості такі пишуть. Мені жінка, прекрасна, мати чиясь, чиясь дружина, написала мені: «Та хто її може їбать? У неї ж там не клітор, а порваний кросовок». Жирні уроди, як вона, не їбуться. Я якщо жирні уроди не їбуться, звідки стільки слухів про Михайла Поплавського? Просто жінка одна мені давно написала ужасні речі. Пише: «Хто мікрофон в коровніки повісив?» Я не витримала. Відповіла, пишу: «Ти з'їбеш з мені сторінки чи ні сьогодні, мама?» Просто проблема в тому, що ми вам жирні зробили. Що ми вам зробили? Звідки стільки негатива? Ми вспотіли в ваших речах, скажіть. Тінь під ларьком вашу зайняли? Чи вкусняшки поїли, які ви собі наче... Причому до мужиків жирних ноль. Ноль, блядь. Не дойобуйтесь з них. Оде, Вадим Дзюнько, прекрасний комік, красивий комік. Проблема в тому... У Вадима є дуже багато жартів про секс. У всіх коміків є жарти про секс. І більшість виглядають так, наче секс бачили, тільки стосується кожного. Є відчуття. Дмитрович один поїбався, розказав іншим, і тепер всі про це шутки пишуть. Просто... У мене просто дуже серйозна претензія. Від'їбіться, будь ласка, від жирних. Нам і так важко. Це ви, худі люди, називаєте літо прекрасне, літо. Жирні літо називають освенцем. Нам піздець як важко. Понатирає ще тобі отут між дуляхами. Ви не знаєте, що це таке? У мене там зараз ніби другий сезон The Last of Us знімають. Ніби спочатку отравили мої ляшки, а потім Віктора Ющенка. Таке роздратування, наче на мене наклали порчу всі пацани, в яких я без дозволу колись станок брала. Але мені порадили недавно дитячу присипку. Прекрасно, дякую вам велике. Я в'їбала зараз дитячу присипку. Це схоже, наче мама робила вареники і тісто поскатувалось там. От на що це схоже. Перепрошую, а їбаться як? Жирним в сексі має бути хтось один. Тому що двоє жирних – це варіати шоу вже. Це вже несерйозно. Кунілінгус, не то, що не люблю, не бачу. Я ніби в спасательному кругу на морі, в мене медуза в'їбалась там. Скадовсь 2006-й. І я кричу: «Получай, медуза зране». Для жирних кунілінгус це ніби ти спиш і наблюдаєш, як в тебе хтось за вікном ходить. От. Я боюсь, що мене хтось доведе до того сквірта. Я ж лопну, як капітошка. Я ще спочатку не пойму, і така: «Ей! Це я чи біляш потік? Я не поняла, що відбувається». Мені просто дуже не подобаються подвійні стандарти в нашому суспільстві. Коли йде жирний пацан з красивою дівчиною, що ви думаєте? Ви думаєте, він розумний, багатий, смішний, харизматичний, великий хуй. Багато що ви думаєте. Коли йде жирна дівчина з красивим хлопцем, що ви думаєте? Ви думаєте, ріелтор з клієнтом іде.
От що ви думаєте. Я якось стояла в черзі з красивим своїм другом. Я просто з ним стояла в черзі і чую, як касирша шепче іншій касирші, по-любому місячні підливає. Я така, за що ти так зі мною? Що я тобі зробила? Мені, знаєте що, от подивіться, у всіх коміків-хлопців, я помітила, всі дівчата гарніші, ніж вони. Набагато. Це означає тільки одне. Мужчині, щоб знайти класну дівчину, треба просто збірник анекдотів вивчити. Все. Мені для того, щоб знайти класного хлопця, мені треба бути цікавою, гарною, розумною, вміти спаювати. От, це все. Ось це потрібно. А коли не получаєшся, ти гуглиш, як місячні підливати. І придумали бодіпозитив, класну штуку, подобається, круто, молодці. Але я помітила, що фразу «всі люди красиві» кажуть тільки красиві люди. Жирні такої хуйні не кажуть. Жирні кажуть «курицю доїдати будеш?» Може, кажуть жирні. Ще що, недавно їздила до себе додому на родинне свято в Червоноград. Да, прекрасне місце. Моя троюрідна сестра мала хвастатись тим, що вона вийшла заміж. Такі у нас тут звичаї, так? А вона, це дуже важливо, вона косоока в мене. І мені мама каже, щоб ти там не побачила, ні одної своєї дебільної шутки. Я така, мама, які дебільні шутки? Мама, ну от це твоя, з секс-карліком ти пізди, от не треба цього. Я поклялася мамі, і я приходжу, і прям з порога ця моя троюрідна сестра просто з порога починає. Алочка, а от тебе вже часики тікають, а ти вже кому, а ти вже стара радяща, Алла, ось познайомся, це мій принц. І він сідає біля неї, без прикола, друзі, він косий на інше око. І вони дивляться на мене, може не на мене, я це... Люди-креветки. А я мамі поклялася. І я все, що роблю, мовчу, але на маму дивлюсь ось так. Мама так, як ви засміялися, вона віруюча. Я їй зразу на ікону показую, вона така... І я вже не стримуюсь, кажу, чуєш, а прикинь, вона досі не бачить, що він кусок. Я така людина. Не то, ви зараз такі, смієшся над косоокими. Як так? Ні, я не сміюсь над косоокими. Я заздрю дуже косооким. Дуже сильно заздрю. Як удобно фільми з субтитрами дивитися, це капець. Дорогу переходити. Зручно, в телефон підглядати зручно. Ніхто не догадається. І знаєте, в них щаслива родина. Вона в житті не догадається, що він подивився на іншу жінку. Ніколи. Якщо чесно, вона не дуже розумна. Вона не догадалась, коли він їбав іншу жінку. Таке було. Це мама мені розказала, сплетні, сімейні. Мама, це було в Чехії. І я тепер мрію побачити порно, де косоокий тіп намагається попасти в дирку в Глорі Хол. Хто сміється, той дивиться чеське порно. Цю інформацію про те, що моя троюрідна сестра не знає, що її зраджує її чоловік, вона вже вийшла на Ютубі. І якщо вам цікаві останні новини з моєї родини, то моя сестра розводиться з чоловіком, а мене нахуй видалили сімейного чату. І в мене є ще одна штука, я дуже хочу нею поділитися, тому що я тріпло, я все розказую. Зараз буде таке невеличке соціологічне опитування. Поаплодуйте, будь ласка, в кого в дитинстві, в дворі, була дівчинка або хлопчик, яка всім показувала піську? Так. В мене теж таке було. Сторож Михайлович. Добре, поаплодуйте, хто показував піську? Я тебе не буду хлопати. Можеш потупати. Ми поймаємо. Я нікому не скажу. Просто дивіться, це нормально. Це нормально. Діти просто так пізнають себе і так далі. Але якщо ви не в курсі, раніше діти це робили на вулиці. Зараз, якщо хтось не знає, карантин, удаленка зробили своє, діти себе знімають на відео. Нікуди не викладають, просто голі себе знімають на відео. Звідки я це знаю? У мене є 7-річна сестра. І ви зараз чекаєте історію про те, як у моєї 7-річної сестри є подруга, яка знімає себе голу на... Ні, моя 7-річна сестра це робить. Ви зараз такі, це нормально, дитина просто вивчає своє тіло. Да, якщо ти просто знімаєш себе на телефон, ти вивчаєш своє тіло. Але коли ти це робиш під музику, це вже, блядь, перформанс. Це вже робота, як-не-як. Мій мама мені дуже подобається, вона мені зараз каже, доця, я тебе і так пишаюсь, ти у нас в сім'ї сама успішна. Я така, почекай. Чекай. Мама в мене дуже класна, вона мені каже, тільки попробуй це комусь розказати. Да. Погрожує мені, прикиньте. Мати 7-річної стриптизерки мені погрожує.
Це так прикольно. Моя 7-річна сестра ще не знає, але вже готується до вступних в Поплавського. Моя мама, вона мені сказала, а взагалі тобі було би приємно, ти про все розказуєш зі сцени, ти все це несеш. А тобі було би приємно, якби я про тебе людям розказала всю правду, і всі би зрозуміли, що ти не така вже й свята. І я така, мама, так ніхто не думає. Завтра вийде новина, Алла Волкова їсть чоловічину. Ви такі, та я знаю, я був на цьому концерті, блядь. Перевірте її на ще щось, там по-любому ще щось знайдеться. Просто чим може мене налякати моя мама? Що вона може вам про мене розказати таке страшне? Я людина халепа і попадаю в різні ситуації. Я в 3 роки застряла башкою в заборі. В 5 в перилах застряла. Я зараз це кажу, розумію, звідки в мене нездорова тяга до порно, де жінка застряє всюди. Була у мене ситуація, не хочеться про неї згадувати, але таке було. Я поїхала до баби в дитинстві в село, баба дала мені дірявий халат. Я подумала, що на мені кліщі, чуть собі сосок не вирвала. Таке було у мене, але це пройде. Просто, я знаєте що, от я вам скажу чесно, я недавно захотіла собі дуже сильно... Спокійно. Я недавно дуже сильно захотіла собі пробити ніс, і на паніці через те, що я халепа, мені почав снитися сон, що я пробила собі, але не ніс, а сосок. І в мене зразу склейка, і мені сниться сон, де мене чувак їбає, і такий, оце орден у тебе, ахуєть. І я проснулась в поту, така, господи, але щось треба з собою робити, так не піде взагалі. І я вирішила боротися кардинально зі своїми страхами. Я знайшла найстрашнішу кімнату страху в місті Києві, телефоную туди, і кажу, я дуже хочу до вас попасти. Вони кажуть, без питань, але у нас тільки по 2 людей і більше. А зі мною йти не захотів взагалі ніхто. І я спочатку хотіла взяти свою подругу, найкращу, тому що у неї вініри, вона би в темноті світилась, її би першу грохнула. Але потім, моя найкраща подруга, хто не знає, вона темношкіра, вона би закрила рот, ми б її 3 дні потім з собаками шукали. Це мені би не дуже помогло. Потім я вирішила взяти з собою свого друга повара Данила, якщо хтось не уявляє, як виглядає цей чоловік. Він виглядає так, наче дитина, яку педофіли не виїбали, а виростили. Так він виглядає. Він теж не захотів іти, я їм телефоную, кажу, будь ласка, я дуже хочу. Вони кажуть, без питань, у нас є теж чувак, з яким іти не хоче ніхто. Я така, боже, з ким пойду? Зі Спартаком в суботу? Я піду. З ким піду? І я приходжу туди, перше, що відбувається, мені дають таку великий папір, де дуже великим шрифтом написано. Щоб не сталося, я не маю права чіпати цих аніматорів. Взагалі. Щоб вони зі мною не робили. Я кажу, почекай, а як захищатися я маю? Вони кажуть, використовуйте свої сильні сторони. Я така, які? На мене Фредді Крюгер біжить. Я така, анекдот. Мінет, анекдот про мінет, Фредді, я не знаю. І, блін, дуже зараз, я кажу, а чим ви мене хоч лякати будете? Вони кажуть, вашим найбільшим страхом. Я така, яким? Кока-колою зеро ти мене налякаєш. Геометрія, я не розумію. І я кажу, дають нам просто по фонарику з цим чуваком, а він не говорить нічого. Ми заходимо в цю кімнату, а вона взагалі не страшна. От просто не страшна. В дитинстві було страшніше, коли ти заходиш в кімнату, а там діду не передітий. Було страшніше. Ми сидимо з цими фонарями, і перше, що відбувається, на нас просто біжить жінка. Бабка біжить. Просто біжить бабуня на нас. І збоку це не виглядало страшно. Це виглядало, наче ми в під'їзді лампочки повідкручували і по помитому пройшлися. Другий на нас просто із ніткуди вибігає жінка з дзвінка, пам'ятаєте ось? Вона вибігає на 4. І це теж не страшно. Я просто така, їбать у тебе вигорання, подруга, звісно. В якийсь момент, наче і страшно, наче ні, ми з ним отко просто в куточок сперлися, отак. І я, без прикола, відчуваю стояк. І він каже, це від страху. Я кажу, а буває по-іншому? І було смішно, тому що, в якийсь момент просто на нас біжить Фредді Крюгер, який нічого не робить, просто включає бензопилу. А нам з ним треба знайти ключі. І вибратись ось двері, але ключів у нас немає. І він мені каже, дивись, я вмію відкривати двері, у тебе є типу, шпилька, щоб відкрити? Я кажу, так, звісно, бери. Я даю йому шпильку, і без приколу, він бере цю шпильку, б'є нею Фредді Крюгера, каже, це вона, і втікає. Але пробігає буквально 2 метри, розвертається до мене назад і кричить, там дитина з електрошокером! І я кажу, такого не буває, дитяча праця в Україні заборонена. І ви такі, ти так і сказала? Ні. Я побачила, як на нас з дирки біжить карлик з електрошокером. І все, що я сказала, це ох, їбать. Це кімната страху чи сміху? Це Форт Боярд, паспорту? Що тут?
Що відбувається? І мене це все задовбало. Я бачила, з якої дирки виліз цей карлік. А я записала спортзал уже. Я думаю, ну, в принципі, я пролізу. Я не пролізла. Я застряла в дирки карліка. Думайте, тут жарту немає. Просто я застряла в дирки карліка. Все, грошей мені не вернули, включили світло. І на мене просто всі дивились, як на ідіотину. Така була історія в мене. Так, кажучи, що я пішла в спортзал, да, записала в спортзал і сходила на електроепіляцію. Електроепіляція мужчини – це не там, де грає Депеш Мод. Ні. Дуже болюча процедура. Там грають треки Ханза Зімера. Там дуже боляче. Дуже боляче. Це як у вас 37,2. Десь так. Плюс. Плюс-мінус. Я лежу на цій процедурі, корчусь від болі. І вже не витримую, кричу цій дамі, майстрині, кричу, нахіра я це роблю? І далі пряма мова. Вона каже, ну, не секрет. Всі мужчини дуже люблять голі лисі пісі, як у младенця. Я в цей момент така, як у младенця? Це що виходить? Моя лиса Ізольда спасає дітей від латентних педофілів? Це скільки дітей було виїбано до того, як жінки почали брити піски, я перепрошую. О, прикинь, ситуація в середньовіччі. Жінка рятує дитину від педофіла, така, відійди від дитини, сюди йди, і приманює до себе. У мене є просто претензія, хто перша показала мужчинам, що пісня може бути лисою. Хто це зробила? Хто? Жанна д'Арк, коли її палили? Чи Марія Кюрі після промови? Хто зробила? І мужчини дуже дивні, тому що лисі коти вам, блін, не подобаються, але лиса пізда, іди сюди. Це що взагалі? І мені мій друг каже, Алла, та не, ви це видумали, не треба. Нам треба маленький трикутничок, максимум кленовий лісточок. І я така, кленовий лісточок? Ладно, трикутничок я там транспортіром відмірюю. Кленовий лісточок, аплікацію мені там зробити. Я півжизні ляшку під шпаргалки ростила, зараз мені лапок під кленовий лісточок ростить. Як ви все собі бачите потім? Бігла Алочка через місточок, побрила кліновий листочок. Так це? Буде. І я лежу на цій процедурі, дуже сильно сміюсь, тому що мені смішно, я тяну приколи. І ця майстриня, їй це дуже образило. Вона каже, а ви дарма смієтеся. Дарма, тому що зараз є процедура, яка дуже популярна, тому що дуже подобається мужчинам, коли жінки таке з собою роблять. Процедура, простими словами, називається пухла піся. І я така, пухла піся. Слухайте, для мене пухла піся – це моя піся, по-перше. Що за пухла піся? Після будуна піся, це вже не худа, але ще не жирна. Ось ця лиса пухла піся, яка реки там займалась. Пісюни від рижих пухлих пісюни, щоб... Що це відбувається? Це процедура, якщо я поясню, це процедура, де статеві губи наколюють, як отці. Не дивіться так на мене, це мужикам подобається, не мені. Для мене краще журавель в руках, чим пухла пісня в небі. Це ці придумали. Так, і на останочок розкажу вам ще таке. Поаплодуйте, хто вірить в Бога. О, класно. Зараз буде вам лоботомія. Я обожаю враз. Дуже люблю. Що? Така ситуація. У мене зараз якась напасть батюшок на мене. Якщо ви не слідкуєте за моїм телеграм-каналом, останнім часом до мене ходять святі отці на стендап. Да? Я не знаю на що. І недавно один батюшка, святий отець, мені написав. Пише, давайте так. Я рекламую, точніше, ви рекламуєте мою церкву у себе на Ютубі, а я продаю ваші квитки у себе на сповіді. Я така, як ти це собі бачиш? Ти дивився хоч одне моє відео? Як ти це собі... Це у тебе там замість кадила ділдак? Я не розумію. І такий лиса пісня. Як ти це... Тебе жінка приходить, я дитину в скриті утопила, два квитки на Аллу Волкову, вам сподобається. В Турції пірданула, три квитки на Аллу Волкову. Я подумала спочатку, що це пранк, наді мною хтось сміється. Ну, тому що не може бути у святого отця звичайний нік. Має бути нік типу «Девіл підарас, три сімьорки». Щось таке має. Але виявилося, реальний святий отець. Реальний. В якийсь момент він мені почав на сторі ставити вогники. І я така, це флір чи ти мені погрожуєш, дід? Я не розумію. Тому що я це сприйняла як флірт. І я така, боже, а якщо там... Ну, він ще мені пише, приходьте. Вхід безкоштовний, церква така-то, така-то. І я така, я не вірю. Я знаю ці штуки, вхід безкоштовний.
Сьогодні вхід безкоштовний, а завтра мене там за алтарем їбуть. Я не хочу цього. Мені це не потрібно. Але я подумала, що якщо мене батюшка покличе, я як готуватися? Ну, по-перше, куди він мене поведе? В кальянну, де димно? Ну, як готуватися? Тому що дивіться, як готуватися до побачення з типом на БМВ? Я знаю, оце шлем надіваєш на себе, вчишся поворотники йому включати, це відомо мені. З батюшкою шортики як у шестикласника надіваю на себе, щоб йому сподобатися. Я не знаю. В якийсь момент я така думаю, блін, а якщо все дойде до серйозного, до кунілінгуса, як батюшки намікнуть, вимицяй сина і... Це, до речі, штраф 620 гривень, я знаю. На мене віруючі, до речі, заяву написали, да? Ви здивовані? Просто, знаєте що, я не знаю, що їм від мене треба, чому вони ходять саме до мене. Я не розумію. Мені здається, є якийсь чат, де зібрались батюшки-екзорцисти, і такі, ну, треба з нею цього диявола... Виїбать, я грішниця, дивіться, я наймерський, я в собі, от всі гріхи, які є, все в мені. Ну, як батюшка пісюн в мене засуне, він ж зашпить просто, як ментос в кока-колі. Дуже хочу піти в цю церкву, але боюсь, тому що я безхарактерна людина, я уявляю так, що я сьогодні йду в цю церкву, а завтра мене вже у масовці у Мунтяна побачите. Не хотілося б. Алла Волкова, дякую, ви прекрасні люди.